Вихователька Ганна Кузь проводить нам екскурсію центром розвитку дитини «Надія». Каже, в останні роки тут чимало що змінилося. І все завдяки громадському бюджету. Центр 5 разів став переможцем проекту. Отримані гроші витратили на нові гірки, міні-футбольне поле, комфортні доріжки та паркан навколо садочку. А тепер планують створити театр для малечі. Театр для усіх, завдяки якому у нас на майданчику з'явиться велика крита театральна сцена, де вже мешканці району, наші вихованці і прилеглих будинків зможуть вже демонструвати свої такі акторські таланти, а можливо танцювальні, можливо співочі. Тобто це буде такий відкритий майданчик, де різні учасники можуть запропонувати себе в якості акторів. І хоч цього року «Надія» не стала переможцем проекту, тут вже готують ідеї на 2020-й. А ще розповідають про свої досягнення усім запоріжцям. І кажуть, громадський бюджет – це просто. Я вважаю, що цей конкурс, ця соціальна ініціатива «Громадський бюджет», вона дуже є сучасною, дуже дієвою, дуже необхідною. Завдяки саме участі в громадському бюджеті ми можемо цю територію робити більш зручною, більш безпечною, спрямованою і на фізичний розвиток. Координатори громадського бюджету кажуть, вже можна формувати власні ідеї та збирати підписи однодумців для участі у наступному році. Але у 2020-му діятимуть трохи нові правила. Тепер участь у громадському бюджеті може брати і молодь віком від 16 років. А ще проекти поділять на 3 категорії. Загальні проекти – 50% від загального фонду бюджету, а нагадаю, це 10 мільйонів гривень цьогоріч було. Далі 30% – це проекти комунальних закладів, установ, підприємств, і це 3 мільйони гривень. І 20% – це житлово-комунальний сектор, 2 мільйони гривень на ці проекти було виділено. Також у наступному році створять мапу реалізованих проєктів. На кожен з них встановлять табличку з QR-кодом. Крім того, у наступному році запоріжці зможуть голосувати двічі – за малі та великі проєкти. Вже у 2020 році розпочнуться тренінги і семінари, де учасникам покроково пояснять, що і як робити. А старт заявок розпочнеться у травні. Євгенія Вертій, Ілля Гірник, телеканал Z.